І рухаємось далі. Кримінальна хроніка. В Україні на збуті наркотиків заробляють навіть діти. Одного з таких спритників упіймали правоохоронці Дніпропетровщини. 16-річний школяр із сусідньої Запорізької області через мережу інтернет збував важкі наркотики. Найчастіше їх замовляли мешканці Києва, Дніпропетровська, Кривого Рогу та Бердянська. Оперативники зізнаються, хлопчина був досить обізнаний у функціонуванні інтернет-бізнесу. Для розрахунків з покупцями він використовував криптовалюту біткоін. Делал рекламу и производил продажу наркотиков, героин, кокаин, метадон с помощью всемирно известной сети интернета и с помощью электронного кошелька. Під час обшуку в неповнолітнього ділка вилучили велику партію зілля вартістю понад 55 тисяч гривень. Наразі слідчі вивчають шляхи потрапляння наркотиків до хлопця, а також його контактну мережу, кому і скільки він встиг продати. Правоохоронці запевняють, особи, які втягнули підлітка в злочинну діяльність, встановлені і в найближчі дні будуть затримані. Проведенными мероприятиями мы перекрыли межрегиональный канал поставки наркотических средств с использованием сети интернет, курьерских служб и автоперевозчиков. Организаторам преступного бизнеса может угрожать тюремное заключение на срок до 12 лет.